Сьогодні ми продовжимо розмову про сімейні форми виховання, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Минулий раз ми говорили про прийомну сім'ю та дитячий будинок сімейного типу. Сьогодні більш детально поговоримо про опіку та піклування. Під опіку влаштовуються діти від 0 до 14 років, під піклування від 14 до 18 років. Опіка та піклування – це найбільш поширена форма сімейного виховання. Тому що, як правило, опікунами та піклувальниками стають близькі родичі дітей. Це бабусі, дідусі, повнолітні, брати, сестри, тітка чи дядько. Обов'язковим є те, що піклувальником чи опікуном може бути особа повнолітня і працездатна. Це обов'язково. Опіка і піклування, як правило, призначається за власним проживанням. Також може бути квартира чи будинок винайматися, але знову ж таки повинні бути відповідні санітарно-гігієнічні норми витримати. Це обов'язкова умова. Не може бути опікуном особа, яка страждає на захворювання, які будуть заважати їй виконувати повноцінно обов'язки опікуна чи піклувальника. Особа, яка засуджувалася і має непогашені чи незняті судимості, яка перебуває в розшуку. Особа, яка має захворювання і має першу чи другу групу інвалідності і потребує стороннього догляду. Особа, яка не має постійного місця проживання та постійного заробітку. Особа, яка проживає в одному помешканні з членами сім'ї, які теж мають захворювання чи мають судимості, які не дозволять особі виконувати повноцінно обов'язки опікуна чи піклувальника. Громадяни, які бажають взяти під опіку чи піклування дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, повинні звернутися до служби у справах дітей і надати наступні документи. Заяву, довідку про доходи за 6 місяців, довідку про наявність житла у власності або право користування житлом, довідку про склад сім'ї, довідку від нарколога і психіатра для всіх членів сім'ї в обов'язковому порядку, з якими вона проживає на одній житловій площі. Особа повинна пройти медичний огляд і принести висновок про свій стан здоров'я. І всі члени особи, з якими вона проживає, повнолітні члени сім'ї, повинні написати заяви, в яких дають згоду на те, що вона візьме під опіку чи піклування дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування. Після подачі заяви з особою, яка має намір взяти під опіку чи піклування дитину, служба у справах дітей протягом 10 днів працює з документами, обстежує житлово-побутові умови цієї особи і робить висновок про можливість особи виконувати обов'язки опікуна чи піклувальника і ставить її на облік потенційних опікунів чи піклувальників. Як правило, опіка чи піклування призначається над дітьми, які вже проживають в сім'ях родичів, які потім стають їхніми опікунами чи піклувальниками. Це викликано тим, що дитина для того, щоб взяти її під опіку чи піклування, має отримати правовий статус. Статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. А для цього треба провести певну роботу, і тому діти тимчасово влаштовуються в сім'ї родичів і чекають отримання правового статусу. Родичі дитини, які вирішили стати опікуном чи піклувальником, не мають обов'язково проходити навчання. Якщо ж ви особа, яка не є близьким родичем для дитини, ви маєте пройти навчання при регіональному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Відповідно до чинного законодавства, опікуни та піклувальники отримують державну соціальну допомогу на утримання дитини. За свою роботу опікуни та піклувальники державної соціальної допомоги не отримують. Опікуни та піклувальники живуть заради своїх підопічних, бо це найближчі для них люди – онуки, брати, сестри чи племінники. Тому вони роблять все для того, щоб діти їхні зростали усміхненими, щасливими, здоровими.